Російські військові і далі перетинають український кордон. Про це йдеться у щотижневому звіті ОБСЄ. Представники місії, які працюють на російських прикордонних пунктах пропуску Гукове та Донецьку Ростовській області, кажуть, що за останні 6 днів бачили 590 осіб у військовій формі, серед яких і жінки. Черговий російський конвой для Донбасу вирушив із Підмосков'я в Ростовську область у колоні 60 фур. МНС Росії стверджує, у машинах їжа, скло та будматеріали. У Ростові сформують загальну автоколону зі 100 машин, 30 листопада вона прибуде на Донбас, пояснює представник кризового центру МНС Росії Олег Воронов. Це буде вже 8-й кремлівський конвой. Попередній заїхав минулого тижня в супроводі вантажівок зі зброєю. РНБО України оприлюднила відеодоказ. Військова техніка їде Донецьком слідом за білими фурами машини з артилерійською зброєю.